Всім привіт, друзі! Сьогодні ми поговоримо про те, як можна за допомогою візового калькулятора порахувати дні перебування на території ЄС для біометричного паспорта або ж шенгенської візи. І так, нам знадобиться комп'ютер або ж телефон. Далі в пошуку набираємо візовий калькулятор. Нам відразу їх викине декілька. Так, ми можемо собі вибрати найбільш підходящий, так, найбільш зручніший для мене є візовий калькулятор від паспортного сервісу «Документ». Він дуже є зручний в користуванні, так, але по суті всі калькулятори, вони є аналогічними для користування, так. Далі внизу ми бачимо поля для заповнення, так. Тут ми бачимо розрахункова дата в'їзду, тобто якщо ми тільки плануємо їхати, так. Та тут бачимо графи, такі поля, дата в'їзду та дата виїзду. Тут потрібно буде вводити наші дати в'їзду та дати виїзду. Вводимо їх у синхронному порядку, так. Тут ми бачимо календарик, за допомогою якого ми можемо так легко вибирати дати. Дати повинні бути, як я вже сказав, введені в синхронному порядку, тобто від найдавнішої дати в'їзду та дати виїзду до останніх дат в'їзду та виїзду, так? Обов'язково. І навіть якщо ви, наприклад, в'їхали на територію ЄС і зараз там знаходитеся, так, і вам потрібно ще підрахувати, скільки у вас днів залишилось, то ви просто вбиваєте сьогоднішню дату, так, в останній графі, і натискаєте підрахувати. І вам покаже калькулятор, скільки ще вам днів залишилося для вашого перебування, так? Якщо ж вам, наприклад, потрібно підрахувати декілька дат, то ви собі вбиваєте ці дати, як я вже сказав, в синхронному порядку, так? Наприклад, от ми порахуємо зараз декілька дат, дві дати в'їзду та дві дати виїзду, так? Натискаємо підрахувати. Тут ми бачимо різницю в 7 днів, так? І нам калькулятор показує, що у нас залишилось допустиме перебування на термін до 83 днів. Тобто, якщо ми будемо до 20.06 ще в'їжджати, то ми маємо можливість перебування ще до 83 днів. Також, якщо ми не будемо здійснювати поїздки, то після 20.06 2019 року в нас вже буде доступно для біометричного паспорта повних 90 днів. Якщо ж вам сподобалось дане відео, прошу поставити лайк та не забудьте поділитись цим відео з друзями.